Друзі, всім привіт! З вами, як і завжди, канал «Будні свиновода» і я, Олександр. Закінчили ранкову управочку і будемо і далі займатися робочими процесами на нашому улюбленому господарстві. Друзі, дякую за підтримку, за те, що ви зі мною. Не перемикайтесь, тому що далі у нас буде дуже цікаво і пізнавально. Кому сподобається це відео, обов'язково ставте лайк, пишіть коментар. Для мене це дуже важливо і дуже приємно, коли ви берете активну участь у обговоренні тих чи інших нюансів, що стосуються свиноводства. Тепер до робочих процесах. Дівчинка, яку ми з вами заганяли буквально декілька назад днів, хотілося б повернутися до цього питання, тому що з'являються нові підписники, з'являється багато нових питань, і одне таке із найбільших і найосновніших питань, яке дуже часто поступає, як швидко свиноматки, яких ми заганяємо у фіксований станок, адаптовуються, і взагалі, чи можуть бути проблеми із свиноматками, яких ми заганяємо у фіксований станок вперше, тому що є підписники, глядачі, які цікавляться тематикою свиноводства, дивляться, що ми тримаємо наших свинок саме в період опоросу у фіксованих станках, люди роблять станки, і взагалі цікавляться методикою і технологією утримання. І це одне із найосновніших питань полягає в тому, чи можливо свинку, яка 3-4 рази попередні, що в неї були, коли вона поросила, знаходилась у звичайному станку, чи можна отаку от свинку заганяти у фіксований станок. Друзі, відповідаючи на це питання, абсолютно і безпроблемно можна. Алгоритм у нас наступний, за яким працюю я. Ранкова управочка в нас закінчується, і без різниці, це свинка-первітка або свинка, яка до цього не була у фіксованому станку, тому що в мене є такі свинки, яких я не заганяю у фіксовані станки по тих чи інших причинам. Знову ж таки, ранкова управочка закінчилась, заганяю свинку у фіксований станок, який заздалегідь виметений, вичищений, підготовлений до її постановки. Наливаю водички, наливаю буквально кілограм, насипаю буквально кілограм їжі, щоб свинка швидше адаптовувалась і якомога менший у нас був стрес у нашої дівчулі. В принципі, 3-4 годинки і наша свинка нормально адаптовується і нормально себе веде у фіксованому станку, жодних проблем ніколи з цим не виникало. Ця малеча, від якої ми відлучили буквально 3 дні тому свинку, уплітає у нас стартовий комбікорм за обидві щеки. Шикарно вони в нас пережили відлучку. Друзі, хто не дивився попереднє відео, обов'язково перейдіть на нього і подивіться, тому що, знову ж таки, мені дуже цікава ваша думка, взагалі, за якою технологією ви відлучаєте поросяток на ваших господарствах, тому що активність на попередньому відео була досить невелика, і мені би дуже хотілося, щоб ви поділилися своїм досвідом, досвідом того, як ви відлучаєте своїх поросятках на ваших господарствах, тому що, знову ж таки, методів відлучки, методів переводу поросяток від свинки на, так називаємо, відгодівлю дуже багато. Я думаю, що варіантів того, як можна відлучати, дуже багато, і хотілося б, щоб ви ділилися власними думками, власними спостереженнями, і знову ж таки, є глядачі, підписники, які досить активно цікавляться свиноводством. Я думаю, що всім вам буде досить цікаво читати і дізнаватися нові методи у свиноводстві. І взагалі, що в нас все буде добре і нічого глобального не поміняється, ця ребятня у нас завтра відправиться до своїх нових власників, звільнимо наш фіксований станок і будемо його підготовлювати уже до нових звершень і до нових заходів. Також ця ребятня у нас от-от буде готова до від'їзду, також найбільших особ повибираємо з цієї групки, і напевно ще з недільку решта поросяток будуть сидіти біля свинки. Зазвичай такі процедури я проводжу.
ті поросятка, які трішечки відстають у рості, вони в мене іноді трішечки довше залишаються біля свинки. Знову ж таки, ті чи інші причини можуть бути, коли ці поросятка відстають у рості, тому що безпосередньо мої жевжики, деякі з них, саме в цей період, коли вони почали під'їдати предстартовий комбікорм, вони трішечки підпоношували, і буквально в ці 3-4 дні, коли в них виникала, виникали розлади шлунку, виникала діарея, вони у мене трішечки почали відставати від основної маси, від основної групки поросяток, тому доведеться їх трішечки ще притримати біля свинки, тому що різниця між цією групкою і цією групкою в районі неділі. Друзі, в нас дівчинка хоче до хряка, вибачайте за посторонні шуми. Тепер трішечки поглибленіше і трішечки детальніше зупинимося на такому от нюансі, як підлога, тому що неодноразово мене вже запитували саме про вид підлоги, який я віддаю перевагу, тому що досить багато людей пишуть, що бетонна підлога холодна, потрібно використовувати дерев'яну підлогу, потрібно використовувати щільову підлогу, друзі. Знову ж таки, у вас є своя власна думка. Я вважаю, що ніколи і нікого не варто переконувати, що хтось там думає неправильно. У кожного своя думка. Я всього лиш ділюся своїми особистими напрацюваннями і взагалі тим досвідом, який я отримав у період, взагалі на протязі якого я займаюся свиноводством. Друзі, як ви бачите, у моєму маленькому домашньому господарстві віддаю перевагу суто бетонним полам і нічого іншого я не використовую, ні дерев'яних полів, ні щільових полів. Друзі, про щільові поли я вже неодноразово говорив, що це має бути специфічна досить система утримання. Якщо ви хочете переходити на щільові поли, безумовно, це дуже комфортно, дуже зручно, але є дуже багато нюансів, які заважають нам мати оці, або ж мати і переходити на щільові поли. Відштовхуючись від цього, я у себе на господарстві не маю щільових полів. Чому, друзі, не маю також дерев'яних полів? І взагалі трішечки зараз детальніше на цьому зупинимося, тому що от такий old school, так називаємо, старі технології, старі методи утримання, ті ж самі ферми, про які здебільшого люди привикли говорити, які були там 10, 15, 20 років тому назад, здебільшого скрізь там використовували дерев'яні поли, і так називаємо люди старшого покоління звикли до дерев'яних полів, і здебільшого, я думаю, старше покоління, воно притримується тої думки, що дерев'яні поли – це класно, це комфортно, і дерев'яні поли – це досить актуально. Я ж поділюся своїм власним досвідом, відштовхуючись від того, що свого часу і в нас дерев'яні поли були, там ті самі 10-15 років назад. Але, друзі, дерев'яні поли, єдиний плюс, який я бачу від дерев'яного полу, це от саме той плюс, що коли наші свинки лежать на дості, вони отримують трішечки більшу віддачу від оцієї доски, і не так холодно, і не так дискомфортно нашим свинкам. Все інше це один, я би так сказав, недолік і один негатив від дерев'яного полу. Перший нюанс. Дерев'яний пол наші свинки можуть активно ламати, пошкоджувати, піднімати. І якщо ж у нас та сама свиноматка знаходиться у звичайному станку із дерев'яною підлогою, можуть виникати пошкодження цієї дерев'яної підлоги, можуть травмуватися ваші поросятка. Це один перший такий негативний нюанс. Другий негативний нюанс, друзі, знову ж таки, це
продовження цієї теми, це надзвичайно велика неефективність цього дерев'яного полу, тому що, ну, бетон у нас він набагато кріпчіший, набагато комфортніший в плані використання і в плані комфорту, тому що, ну, обслуговувати дерев'яну підлогу набагато дискомфортніше, ніж бетон. Друзі, третій нюанс, саме деревина. Якщо брати цю дерев'яну підлогу, вона дуже сильно і дуже активно напитує у нас ну, оці всі виділення, без яких не обійтися, калові маси, моча, вона дуже сильно впитується в доску і дуже-дуже страшенно фонить, ну в якому плані фонить, дуже величезна концентрація аміаку буде у вас в приміщенні. Ну і, друзі, третій нюанс – це, ну, я би сказав, антисанітарійні нюанси, тому що, знову ж таки, в оцю всю дерев'яну підлогу набивається моча, набивається кал, відбуваються процеси бродіння, відбуваються, ну, різного роду виникнення грибкових проблем і хвороб. Тому від дерев'яної підлоги раз і назавжди ми відмовились, і, в принципі, використання її, ну, малоефективне і дискомфортне, я би сказав. Бетонна підлога, знову ж таки, підхід до цієї бетонної підлоги може бути різний. Можна утеплювати бетонну підлогу, той же самий керамзит, той же самий пінопласт можна ложити як підложечку, яка, ну, як, ну, що допомагатиме нам в подальшому трішечки саме з підняттям температури самої підлоги. Але хочу вам сказати одне єдине, знову ж таки, якщо у нас в приміщенні температура не менше 15-20 градусів, в будь-якому випадку ця бетонна підлога не буде такою уже надзвичайно холодною, як ви то звикли розуміти. Також, як ви бачите, малечі треба буде зараз знову піднімати лампочку, тому що зараз у нас досить жарко на вулиці і будемо, ну, або відмикати лампочку, або піднімати вище. Ну, а, друзі, якщо говорити безпосередньо про мою підлогу, то, ну, ніякого утеплення в цій зоні немає. Звичайно, в ідеалі би можна би було ту зону, де знаходяться наші маленькі поросятка, якимось чином обіграти і трішечки утеплити, але, знову ж таки, за оцей період, на протязі якого я тримаю свинок, величезних проблем і величезних недоліків я в цьому не бачу, в принципі, знову ж таки. І, ну, єдине, до чого можна повернутися і на чому можна так детальніше зупинитись, це взагалі, ну, бетонна підлога і виконання оцього бетону. Якщо говорити про мій бетонний пол, 3 до 1 це була концентрація саме цього цементу, тобто 3, наприклад, лопати піска, одна лопата цемента, без гранатєву, без щебня, без ніякої фракції, сугубо цемент, заливка 10-15 сантиметрів, в принципі, ну, я не знаю, якщо так детально показувати, більше 3 років, ну, не більше, в районі 3 років стоїть ця підлога, навіть жодної ямочки немає. Знову ж таки, можливо, хтось із будівників буде говорити, що це абсолютно неправильна технологія. Зупинимося зараз буквально на цьому, чому саме таке от рішення прийняв. Друзі, бетонна підлога, яка знаходиться у батьків, все робили по так називаємій правильній технології, додавали щебінь, додавали гранатів, ну, різні загороди робилися по-іншому для того, щоб, як казали нам будівники, ну, оцей цемент тримався за оцю фракцію щебневу. Друзі, що в нас відбувається? Свинка, як ви бачите, це така тваринка, яка постійно риє, постійно довбе. І як тільки наша свинка відчуває, що вона може за щось у нас вцепитися, оця вся підлога благополучно у нас зривається і відбуваються постійні розкопки. Тут аж свинка носиком ялозе, ні за що їй неможливо зацепитися, ні за що вона у нас не човгає, не розриває. Знову ж таки, такий метод, ну, використання бетону, такий метод
заливки. У мене відбувся, знову ж таки, цей метод підказав мені один з моїх колег, йому величезна подяка. В принципі, знову ж таки, навіть на початку будівництва ми досить скептично до цього відносились. Точніше, мій тато, він говорив, що це говняна затія і воно все в тебе полопається, розвалиться. Але, як ми бачимо, все стоїть, все прекрасно, все шикарно, немає ніяких проблем. Так що, таким от чином працюємо, знову ж таки, десь учимося на власних помилках, десь учимось на чужих помилках, друзі. Хотілося б вам побажати, щоб ви учились тільки на чужих помилках. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, ставимо лайк, якщо вам сподобалось це відео, якщо не сподобалось, ставте дизлайк. І обов'язково пишіть побільше коментарів, знову ж таки, діліться власною думкою, як ви вважаєте, який метод і яка підлога взагалі краща і більш ефективніша у свиноводстві. Ми з вами, друзі, побачимося, як і завжди, зовсім скоро в наступному відео. Всім гарного дня і до нових зустрічей!